Вони виглядають як найспокійніші істоти на планеті. Але саме ці тварини здатні запам'ятовувати обличчя роками, переживати складні емоції та навіть впливати одна на одну так, ніби між ними існує невидимий зв'язок. І що найцікавіше, більшість людей навіть не підозрює, наскільки непростими є звичайні вівці та барани. А тепер головне – деякі їхні здібності настільки незручні для нашого уявлення про простих тварин, що після цього відео ти вже не зможеш дивитися на стадо так само. Дякую за підписку на канал тим, хто це зробив. Якщо не зробив, підпишись, бо тут цікаво. Дякую новому спонсору Володимиру Унічу. Вітаю в нашій спільноті. А тепер побігли дізнаватися цікавеньке. Вони впізнають обличчя і навіть на фото. Вівці та барани не просто бачать, вони розрізняють і запам'ятовують обличчя з точністю, яка дивує навіть дослідників. Вони здатні тримати в пам'яті десятки індивідуальних образів роками. І це працює не лише всередині стада, а й щодо людей. Якщо ти взаємодіяв із ними, це не зникає безслідно. Твій образ закріплюється і впливає на майбутню поведінку тварини. Ще цікавіше, що вони реагують на фотографії. Знайоме обличчя на зображенні викликає впізнавання, ніби перед ними жива істота. Це означає, що їхній мозок працює з абстракцією, а не просто з поточним сигналом. Вони здатні відрізняти свого від чужого, навіть якщо зовнішні умови змінюються. І ця пам'ять не нейтральна. Вона має емоційний відтінок. До когось вони тягнуться, когось уникають. У стаді це створює складну карту взаємин, де кожен знає кожного не взагалі, а через досвід. І коли здається, що стадо просто стоїть, насправді там постійно відбувається тихе розпізнавання і оцінка. У стаді є симпатії, напруження і свої правила гри. Стадо виглядає як єдине ціле, але всередині воно розшароване на десятки невидимих зв'язків. Вівці формують стабільні прив'язаності. Вони шукають одних і тих самих партнерів, тримаються поруч і змінюють поведінку, якщо ці зв'язки порушуються. Це не випадковість, це повторюваний вибір, який з часом стає системою. Поруч із цим існують і напружені відносини, уникання, дистанція, обережність. Барани додають інший шар – боротьбу за статус, демонстрацію сили, перевірку меж. І саме ця взаємодія створює баланс. Соціальні зв'язки стабілізують групу, а конкуренція її структурує. У стаді з'являються зони комфорту, де поведінка м'якша, і точка напруги, де будь-який рух може викликати реакцію. Зовні це виглядає спокійно, але всередині постійно відбувається тонка координація. І коли стадо рухається, це не просто слідування, а результат взаємного узгодження. Емоції, які передаються миттєво, і травми, що залишаються. У стаді достатньо однієї вівці, яка різко підніме голову, напружить тіло або зробить ривок, і через секунду десятки інших копіюють цю реакцію. Вони зчитують положення вух, напрям погляду і навіть темп руху сусідів. І на основі цього вирішують, чи є загроза. Якщо ситуація повторюється кілька разів у тому самому місці, стадо починає уникати цієї ділянки, навіть без очевидної причини. В експериментах вівці довго пам'ятали місця, де їх лякали або обмежували, і реагували напругою ще до контакту. Після сильного стресу вони можуть довше стояти на місці, частіше озиратися і різкіше реагувати на дрібні подразники. Барани в таких умовах швидше переходять у режим перевірки, рухаються вперед або займають позицію, тоді як вівці збиваються щільніше в групу. Якщо поруч є спокійні особини, реакція згасає швидше. Якщо ні, напруга тримається довше. Один короткий інцидент може змінити поведінку на дні або навіть тижні, особливо якщо він повторювався. Тобто стадо пам'ятає не тільки, що сталося, а й де саме це сталося, і як це відчувалося. І от тут цікаво, у стаді все тримається на взаємній підтримці. Один рух запускає десятки інших,
і саме це робить їх сильнішими як групу. І знаєш, у нас працює так само. Цей канал існує і росте не сам по собі. Він тримається на тих, хто дивиться, підтримує, підписується та робить донат на Монобанку. До речі, величезна подяка Максиму Грішину за несподівано потужний донат. Це реально дуже відчувається і дає мотивацію робити ще краще. Дякуньки! Якщо хочеш підтримати канал, посилання на банку залишу під відео. Але є ще важливіше. Якщо вже обирати, куди донатити, підтримка української армії має бути першою. Саме завдяки їм у нас взагалі є можливість знімати, дивитися і жити звичайне життя. Дякую за увагу, і тепер далі поговоримо про депресію у овець. Уявляєте, вони можуть у неї впадати. Як тільки вівцю відокремлюють від стада, змінюється буквально все. Вона частіше бекає, шукає вихід, рухається вздовж огорожі і витрачає менше часу на їжу. Через деякий час з'являється інша крайність – різке зниження активності, байдужість до корму і повільні реакції. Це фіксували у дослідах. Ізольовані тварини швидше втрачали вагу і гірше відновлювалися після стресу. Повернення в групу часто швидко нормалізує стан, дихання вирівнюється, рухи стають впевненішими, інтерес до їжі повертається. Барани реагують інакше, частіше намагаються прориватися до інших або зайняти домінантну позицію, навіть у нових умовах. Для вівці сама присутність знайомих особин – це сигнал безпеки, без якого поведінка розсипається. І чим довше триває ізоляція, тим глибшими стають зміни, і тим довше вони зберігаються після повернення. Зір, який покриває майже весь простір. Очі розташовані з боку голови, тому поле зору доходить приблизно до 300 градусів. І це дозволяє бачити рухи збоку і навіть частково позаду, без повороту голови. Вони краще помічають горизонтальний рух, ніж вертикальний, тому кроки, тіні або коливання трави одразу привертають увагу. Зіниці мають горизонтальну форму. Це допомагає утримувати чітку лінію горизонту, навіть коли голова опущена під час випасу. У темряві вони орієнтуються краще, ніж людина, і швидше помічають слабкі джерела світла. Але є нюанс. Різкі контрасти і глибокі тіні можуть їх зупиняти. Тварини буквально не хочуть заходити в темні отвори або на різко затемнені ділянки. Саме тому стадо іноді завмирає перед воротами чи переходом, хоча шлях відкритий. Барани можуть першими зробити крок уперед, перевіряючи простір, після чого інші рухаються слідом. У сумі це дає систему, де майже нічого не залишається непоміченим, але рішення про рух проходить через коротку перевірку. Навчання через спостереження, яке швидко поширюється. Якщо одна вівця навчилася відкривати засув або знаходити корм у складнішому місці, інші починають повторювати дії вже після кількох спостережень. У дослідах із простими задачами – кришки, важелі – частина стада переймала навичку значно швидше, коли поруч була навчена особина. Це не випадкове копіювання. Вони повторюють послідовність рухів і закріплюють результат. Через деякий час це стає типовою поведінкою для всієї групи. Барани частіше першими пробують нове, інколи силою або через прямий тиск, а вівці підхоплюють і стабілізують дію, роблячи її регулярною. Якщо носії навички зникають, частина поведінки може згаснути або змінитися. Тобто знання тут не в інструкції, а в живому повторенні, яке переходить від одних до інших. Вони реально читають людину і змінюють поведінку ще до контакту. Ще до того, як ти підійшов, вівці та барани оцінюють швидкість, напрям руху, положення тіла і навіть погляд. Прямий рух в лоб і фіксований погляд сприймаються як тиск. Стадо відходить або збивається щільніше. Якщо рухатися під кутом, повільно і без різких жестів, дистанція скорочується. Саме так працюють пастухи. Раптові рухи або зупинки можуть миттєво викликати синхронний відступ. Вони запам'ятовують людей. Після кількох контактів одна і та сама людина викликає або довіру, або уникання. У тестах вівці обирали спокійні обличчя і обходили агресивні. І ця реакція переноситься в реальність.
Якщо одна тварина насторожується, інші підхоплюють це ще до власного контакту. Барани інколи підходять ближче, але теж швидко змінюють поведінку при різких сигналах. У підсумку формується стійка колективна реакція на людину і її поведінку. Індивідуальність, яка визначає рух групи. У кожному стаді є ті, хто першим підходить до нового – дослідники, які запускають рух, і обережні, що оцінюють ризики та можуть його зупинити. Є й ті, хто тримається в центрі і копіює активніших, підсилюючи ефект більшості. Ці ролі повторюються в різних ситуаціях – біля воріт, нових об'єктів чи на незнайомій території. Барани частіше продавлюють рішення, підходять ближче і перевіряють перешкоди, після чого інші рухаються слідом. Вівці стабілізують процес. Якщо вони не підхопили дію, стадо зупиняється навіть після перших кроків сміливих. Якщо прибрати активних дослідників, рішення сповільнюються. Якщо обережних, зростає ризикованість. У знайомому середовищі обережні стають впевненішими, а в новому – навпаки. У підсумку поведінка стада – це баланс характерів, і кілька ключових особин можуть змінити її повністю. Просторова пам'ять. Вони реально знають карту. Вівці та барани запам'ятовують конкретні маршрути і повертаються до них без хаотичних блукань. Ті самі стежки до води, місця з кормом, зручні проходи в огорожі. Вони прив'язуються до орієнтирів, ліній паркану, окремих дерев, контрастних об'єктів і використовують їх як маяки. Якщо на шляху з'являється перешкода, вони не губляться, а обходять її і вбудовують новий відрізок у звичний маршрут. Місця з неприємним досвідом запам'ятовуються окремо, навіть через час тварини сповільнюються або намагаються обійти цю ділянку. Вони можуть точно повертатися до точки, де раніше знаходили воду чи корм, навіть після перерви. Якщо змінити розташування воріт або перегородок, стадо спочатку йде за старою схемою і лише потім перебудовує шлях. З часом формується стабільна мережа маршрутів, яка відтворюється знову і знову. Це виглядає як карта, що постійно уточнюється через досвід. Вони впізнають голоси і реагують по-різному. Вівці та барани не лише запам'ятовують обличчя, вони розрізняють голоси і пов'язують їх із досвідом. Якщо людина регулярно їх годує або взаємодіє спокійно, тварини починають реагувати на її голос швидше. Піднімають голову, наближаються, змінюють поведінку ще до того, як побачать. Якщо ж голос асоціюється зі стресом або різкими діями, реакція протилежна. Дистанція збільшується, рух стає обережнішим. Вони можуть відрізняти знайомий голос серед інших звуків і навіть у шумному середовищі реагувати саме на нього. Це працює і всередині стада. Матері впізнають своїх ягнят за голосом серед десятків інших, і ягня знаходить саме свою матір, не навмання. Цей звуковий фільтр дозволяє швидко знаходити потрібні сигнали і ігнорувати зайві. І найцікавіше, ця пам'ять тримається довго. Навіть після перерви знайомий голос може одразу викликати реакцію. Тобто вони орієнтуються не лише очима, а й створюють повноцінну картину світу через звук. Вівці тільки здаються тихими і простими, насправді живуть за складними правилами, де пам'ять, досвід і взаємодія переплітаються щосекунди. Якщо це відео змусило тебе змінити погляд на цю тварину, ти вже бачиш більше, ніж більшість. Підписка – це не просто дія, це спосіб не пропустити наступний момент, коли звичне раптом стає несподіваним. І напиши у коментарях, яка тварина, на твою думку, найбільше недооцінена і чому саме вона. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких, природу та Україну. Слава Україні та її героям!